Одинадцятикласниця Софія Гончаренко каже, їй трохи сумно, що не буде випускного, але з іншого боку, поки не отримала атестатів, не бачить сенсу збиратися. З розумінням до цього ставляться й батьки дівчинки. Нам прикро, що в цьому році не буде випускного, тому що дуже хотілося подивитися, як вона танцює вальс, як вона гарненька, у гарній сукні, в гарному майкапі танцює, радує нас з татом. Але не треба ставитися легковажно до подій, які є у нашій країні. Звичайно, мені як дівчинці дуже хотілося б сукню, зачіску, мейкап. Я навіть сукню вже обрала, зачіску ще ні. І, звичайно, ще будуть приводи зібратися після екзаменів, навіть після вступу, бо ми ж все ж таки однокласники. Цьогоріч в школі Софії, Данила та Поліни останній дзвоник через карантинні обмеження так і не продзвонів. У школярів на згадку залишилися святкові стрічки випускника. Також вони очікують на світлини з фотосесії, яку влаштували замість урочистих заходів. Ми ще обов'язково зустрінемось, вирішимо, як ми будемо проводити це свято. Обов'язково в нас буде випускний, але, можливо, в іншому форматі, як, наприклад, інші школи проводять випускні у Зумі, або ми зберемось вже після карантину. Єдине, що ми зробили з однокласниками під час карантину, це підтримували зв'язок у Вайбері, також в Зумі. Ми встигли зробити фотографії для шкільного фотоальбому, пофотографувалися з димовими шашками і просто круто провели час. Нагадаємо, згідно з положеннями Міністерства охорони здоров'я України, рекомендовано відмовитися від проведення випускних з метою непоширення коронавірусної інфекції. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.